Друзі, привіт! Я Василь Кіш, і у своїх попередніх відео показував, де у Виноградові поселяють вимушених переселенців. Від сьогодні, фактично, вже перші 5 переселенців вимушених будуть поселяти ще одне приміщення. Воно у такій дуже колоритній, гарній зоні території. Воно за межами міста, фактично, ну майже. Це Виноградівський геріатричний будинок. Його, ну, переобладнали 35 дорослих людей, ну і відповідно їхніх дітей, місця. І зараз я покажу, як вони виглядають. Це звичайні кімнати, по декілька ліжок. Умови мінімальні, але є якісь зручності, да, і тепло, головне, і безпечно. Санвузли без душової кабіни. Окремо зараз покажу. Такі великі холи, чисті, приємні, без запахів зайвих і так далі. Ось де можна митися, фактично, це є на поверхах, такі душові кабіни. І столова. Великі холи, де можна якісь проводити акції. Є своя водонапірна башня, своя прачечна, як така. Ну і головне – укриття. Процедура поселення така ж, як і у Виноградівське професійне училище, у його гуртожиток. Потрібно під'їхати до Виноградівської міської ради, адмінбудівлю. Там чергуючи випишуть ордери, візьмуть документи і направлять сюди. Друзі, якщо вважаєте відео корисним, перешліть своїм друзям, перешліть друзям, які в Україні, які шукають поселення на Закарпатті, де ще найбільш спокійно вважається. А можливо, хтось захоче сюди приїхати, їм буде корисно.